На кросі у славному місті, що Юрієм звалось колись, знаходиться клуб наш усмішка. Приходь, привітайсь, подивись. Знаходиться клуб наш усмішка. Приходь, привітайсь, подивись. Ми раді у нім зустрічатись, співати веселих пісень. Про край наш красивий багатий, яким гордимось над усе. Про край наш красивий багатий, яким гордимось над усе. І л'ється мелодія мила, що гріє серця нам усім. Засмокнеть цього дива, і хвилинко наш Константин. Засмокнеть цього дива, і хвилинко наш Константин. Шановні наші подруги, шановні наші академістки, Богом посланий нам Єфименко Константин создав для нас таку отдушину, таку собі домівку, де ми можемо приходити, зустрічатися, ділитися своїм душевним, сердечним, проявити себе як в талантах. О, може хтось за життя навіть і не знав, що може вірші читати, чи писати вірші, чи співати. Чи гарно вишивати, чи гарно готувати, а навіть ділитися своїми спогадами життєвськими. Тут ви собі знаходите отдушину. І ми раді, що ми є, що ми згуртовані. Після довготривалих канікул, бо для нас це дуже довго місяць проходив, ми скучали. Пройшли свята, пройшли день народження. В грудні ми в клубі не успіли поздоровити Дудку Віру Іванівну, ну, вона відсутня. В січні у нас теж є дві іменинниці – Пігор Валентіна і Шпачук Раєчка. Теж сьогодні чекали, бо давали смс, всі отримали. Вони отримали завжди. Це щось, якісь у них причини є, що вони відсутні. День Тетяни кожний, мабуть, відсвяткував у нас Танечка Пархоменка. І знову прибувши наші вже члени клубу. Є Тетяни? Немає. Оце Танечка у нас одна, ми її поздравляємо. А ще Танечка. Танечка, ми вас поздравляємо з тим красивим святом. День студента, навіть ми історію знаємо цього свята, де воно взялося, і чого вдруг воно стало таке веселе. Хай буде нам веселіше. Ну і сьогодні ми ще хочемо відсвяткувати День вареників. Щось ми запізнюємо трохи від інших клубів, але треба доганяти. Надіємося, що буде весело. При помощі нашого активного участя аматорів наших дівчат будемо вас веселити. Пісні, гуморески, вірші. А ви гарно хлопайте. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажає і море в радості щодня. А від усмішки прийміть дарунок, проявте у рясній росі, палкого серця поцілунок, весну у всій своїй красі. До вас хай сила вітру лине, на журавлиному крилі, хай вас живуть душа дитини і мудрість матінки землі. Нехай вас завжди в теплім домі чекають люблячі серця. Бажаємо вам не знати втоми, доводить справи до кінця. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Не могу я тебе день рождения, дорогие подарки дарить.
Я могу в ожидании свидания до зари простоять под окном, и в часы предоцветные ранние каждый раз возвращаться пешком, и в часы предоцветные ранние каждый раз возвращаться пешком. Я пока что живу в общежитии, увлекаюсь своею мечтой, никакого не сделал открытия, но оно несомненно за мной. Никакого не сделал открытия, но оно несомненно за мной. Ты не думай, что я невнимательный, что цветы не бросаю к ногам. Я тебе в этот день замечательный свое верное сердце отдам. Я тебе в этот день замечательный свое верное сердце отдам. Моя всегда, и ныне нечего пугаться, только грусть мои года, мое богатство. Пусть голова моя всегда, но только грусть мои года, я часто время торопил, привык во все дела предаться. Пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам, и пью их горькое лекарство. Я никому их не отдам, мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам, никому я не отдам, мои года, мое богатство. А если скажут мне беда, твоя звезда, увы, погасла, подними детская рука, мои года, мое богатство. Когда-нибудь, наверняка, подымет детская рука, мои года, мое богатство. Когда-нибудь, наверняка, подымет детская рука, мои года, богатство. Мені важливо, звідки ти, а я живу у місті, що над Росю. Прийдь у гості, хлібом поділюсь.
Не страшно, що різниця є в мові. Я іншого, мій братик, боюся. Боюся тих, хто ділить нас з тобою, а сам той час свете своє гроби. Боюся тих, хто кличе нас до бою і каже, захід нам не є, брати. У мене на столі вареники в місті, а тих, хто знав, ті вчора їв. З'єднатись треба, ми ж бо українці, і не шукай між нами ворогів. У нас з тобою, брати мій зі сходу, єдина матінка земля, нема розколу нашого народу між нами ворогів. Нема? Немає москалів між нас, немає бендерів. Є люди, є Україна, ти і я. Ми сядемо за стіл, з'їмо вареник, засвідчимо, що ми одна сім'я. Ті, що загинули уже в бою за волю, не раз були удома, у сім'ї, і снились їм рідні і пороги, і вареники смачненькі на столі. Агресорам проклятим все гостасться згодом. Не буде ворожнечі між Заходом і Сходом. Буде над нами сонце, небо синє, нехай смачний вареник усіх єднає. Це у нас запальна пісня, прозвучить у виконанні хору, а мій милий вареничків хоче. І... А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, у хата моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, у хата моя чорнобривая. Якось бабка Богомільна в крамниці сказала, дайте мені, тітко, курку, що півня не знала. Оцю беріть тече курку, продавчиця строга. Чого ж вона така синя, та ще й кривонога? Чому на ній я не бачу ні крапельки жиру? Чому вона фігурою схожа на сокиру? Я серйозно вас питаю, знаєте ви точно, що ця курка нетоптана, жила непорочна? Продавчиця зуби скали. А чого ж питати, який дурень захоче таке стерво топтати? І щоб вона пусте всі по межі терени, і з випадків чиманку, що не слаби роги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, і з випадків чиманку, що не слаби роги. Моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сироти.
Марія, як зачула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги. Щасливої пори дівча його цілує, а він їсть пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги. Та десь там із-за лісу взялися вороги, козак із переляку сховався в буряни. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, козак із переляку сховався в буряни. А то були мисливці, ніякі вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. Дівчину і сиром пироги. Козак гірко заплакав, ми тяжкі вороги, беріть собі дівчину, літайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину, літайте пироги. Вітайте пироги! Розпочинаємо. Слава українським вареникам! Що у світі найсмачніше? Може краби чи ікра? Може ще щось найдивніше? В світі є багато страв. Креми, соуси, салати, та й рулети, та супи. В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво здив. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється пар. Бо гарячі, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші над усе. На крені зима картина, заглядав вікно смерека, а в картині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смерекко, розкажи мені, смерекко, чому ти так ростеш далеко, чарівна моя смерекко. Ти запала мені серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя, смереко. Свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смерекло,
простеж далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так простеж далеко, чарівна моя смереко. Гуляв я три роки, та й не знав я мороки, аж до цієї кори. Чорнява дівчина не хоче любити, хоч я ж та юри. Навколо родина, всі наповнюють чарчини, смачно вихиляють, господиня вареничків іще підкидає. Пахнуть вишні, як цвітуть білі навесні, а роки йдуть, йдуть, не вернути. На душі перелаз.
нам верба цвіла. Кинути цибулі. І сиром це коли потреба є. Коли косили чи орали поле, вареник завжди сили додає. Голодний робітник, він завжди кволий. Вареники з грибами це для тих, хто не збирав грибів в житті ніколи. Вони молились за усіх святих, бо від такого смаку охололи. З картоплею вареники святі, з хварками, наче для забави. Та мамині вареники ще ті, вони тримають і понині славу. Пісню я про рідного зятя. Я хатину підбилю, печі я затоплю, ой, варенички ви з вишням я сьогодні наварю. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості йде рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі йде в гості рідний зять. Я для нього вишеньок, я для нього ягідок. Знаю, м'ясо полюбляю, зятю курку зарубаю. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі їде в гості рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі їде рідний зять. Я медвуд'ю йому налью, свою дочку насварю, щоб гляділа чоловіка, не сварила з ним до віку. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі йде в гості рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості йде рідний зять. Я б ним тільки милувалась і не думала кричать. Я би мала чоловіка от такого, як мій зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать, бо до тещі в гості йде рідний зять. Ой, на вишню, на найвищу лізу вишеньок нарвать,
Або те, що в гості їде рідний зять, або за те, що їде в гості рідний зять. Шановні слухачі, до вашої уваги пропонується гумористична розповідь під назвою «Оце то поторгували». Автор сценарію постановки – Сударенкова Марія. Вона про чудернацький випадок, який трапився десь у середині минулого століття, в такому собі селі, десь на Україні, в сім'ї Стеценків. Грицька та Ганна. Дієві особи – Грицько, Ганна та Піжон. Початок дії відбувається в господі Стеценків. Отже, зимової пори, рано вранці, в неділю, прокинувся Грицько. Грицько встає з постелі, потягується, пройшовся по кімнаті, випив води з кварти. Подивився у вікно, замислився на хвилинку, а потім гукає дружину. Ганна, чи чуєш? Досить тобі вже вилежуватися, вставай. А чого тобі? Збирайся та поїдемо на ярмарок, поторгуємо. Та й чим вже будемо торгувати? Та хоч би й гусми. Он їх скільки розвелося. По обісті чалапи та лилгочі цілими днями. Тож як їх продамо, то й щось господу купимо. Ти хутенько збирайся, а я піду приготую товар, запряжу коней, та й поїдемо. Добре. Ой, піду одягатися, а то виріщать буде. Піду і я одягатися у діди, бо мене тоді спотрохали зустріли. Ярмарок, куйте, молочко, куйте, сметанку, яєчки, сало. Приїхати на ярмарок. За курісами чути ярмарковий гомін. Приїхали на ярмарок, зайняли місце. Розташували товар в корзині. Грицько і каже дружині. Я піду до коней, покладу їм сінця, а ти стій отут і торгуй. Як будуть покупці підходити та цікавитися товаром, то скажеш їм, що продаєш усе по 5 гривень за одну штуку. Зрозуміло? А як не дадуть по 5? А як не дадуть по 5, то дадуть по 4. А як не дадуть по 4, то дадуть по 3. А як не дадуть по 3, то дадуть по 2. А як дадуть по 2, то дадуть по 1. Зрозуміло? Зрозуміло. Ну отож, я пішов, а ти торгуй. Грицько іде, а Ганна стоїть, притопчує ногами, поморощує мало і пробирає. Аж ось підходить такий собі піжон з кіровою. Уважно придивляється до Ганни, а потім і питає. День добрий, сім'янка. Старенькі були. А чим ви тобі здесь приторговуєте? А ви що, не бачите? Усе й продаю. Інтересуюсь, а каким образом? Оптом, на вес, а не поштучно?
чоловік наказав мені продавати по 5 гривень. А як не дадуть по 5, то дадуть по 4. А як не дадуть по 4, то дадуть по 3. А як не дадуть по 3, то дадуть по 2. А як не дадуть по 2, то дадуть по 1. Чудненько. А сколько же у вас гусей? То я согласен забрать всех разом. По одному гривеннику за что? 10. Ну вот и ладненько. Беру, упакуйте. А сам тим часом нишпорить у себе по кишені. Потім здивовано знизує плечима, розводить руками і каже Ганні. Ой, звиняйте за конфуз. Кажется, я имел неосторожность свой кошелек с деньгами корешу в карман попасть. Давайте мы с вами договоримся так. Я беру гусей, бегу до кореша за деньгами, приношу вам деньги. Идет? Чу? То я же это воно буду. Вы заберете гусей, підете, а як же я вас потім впізнаю? Ярмарок вже великий, людей багато. Де вас буду шукати? Чу, що за біда? Це про щепарені риби. А кожух ви свою знаєте? Еге, свій кожух я узнаю за версту. Ну от і ладно, ви просто душка. Тогда давайте мне сюда еще вашего кожуха. Я его одену и побегу. А вы стойте здесь. И ждите. Буду пробегать мимо. Вы меня не крикните. А на этом пока. Забираем все. Гусей, кожуха. І біжить. Ганна взяла руки, стоїть і здивовано дивиться у слід піжону. Тим часом підходить Грицько, роздивляється навкруги і питає у Ганни. Гусей продала? Продала. А гроші де? А кожух де? Тут у мене такий чоловічок прикур. Торгувався зі мною. Забрав у мене гуртом гусей. По гривні за штуку. Та й побіг по гроші. І кожуха того захватив у придачу. Щоб я його потім впізнала до своєму кожуху. І ти що, віддала в себе гроші? Віддала. Якийсь час стоять здивовані, порозводили руками. Накінець-то отягнеться Грицько. От дурепа так, дурепа. Якої світ ще не бачили. Поїхали швидше додому, бо з тобою ще й воза скарнивали. Не дарма ж таке прислів'я ходить між людьми. Краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Бере Ганну за руку і тягне за хвилину. Всі дійові особи виходять на сцену. Артисти. Беруться за руки і вклоняються. Мені гості, просим сісти, вареники будемо їсти, вареники непогані, вареники у сметані. В кожній хаті в Україні вареники варять нині. Це вареники знаменні, як їх родичі пельмені. Вас чекають у Макітрі вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці із дорідної пшениці. Їжте, їжте, просим щиро, вареники наші сиром.
Вареники не погані, вареники у сметані.